Одна людина загинула внаслідок шторму «Глорія», що пронісся над Іспанією. Зливи і снігопади обрушилися на схід країни. В аеропорту Аліканте скасували 150 рейсів. Синоптики кажуть, одноіменна провінція, а також Валенція і Балеарські острови потерпатимуть від негоди щонайменше до вівторка. У цих регіонах вже оголосили найвищий рівень небезпеки. Прогнозують вітер швидкістю 130 км за годину, а на узбережжі 7-метрові хвилі.